той час, коли на театральній площі Черкас відбувалося народне віче, черкаські митці на Соборній площі влаштували перформанс. Представник художнього об'єднання «Ганг Дон» скульптор Олександр Довінський пропонував усім охочим підтримати президента та членів його команди. Мовляв, зараз їм не солодко. Регіоналів митець закликав змінити свої партквитки на квитки, цитую, «партії політичних проституток». Партія політичних проституток міняє партбілети партії регіонів. Плакат намалювала черкаська художниця Тетяна Черевань.